В Одесской прокуратуре подтвердили факт изнасилования 17-летней студентки юракадемии. Сейчас таксиста 1991 года рождения, совершившего это жестокое убийство, проверяют на причастность к другим похожим преступлениям. Больше подробностей в прокуратуре не сообщают, ссылаясь на тайну следствия. Однако обещают привлечь убийцу к максимальной мере наказания. Студентка юридической академии Татьяна Маснюк пропала в середине прошлой недели. Спустя несколько дней в полиции сообщили о том, что тело девушки нашли, преступник задушил ее и пытался сжечь. На данный час клопотання про взяття під варту буде розглядатися судом. Крім того, розглядаються і розкриття, можливо, інших злочинів, які мали схожий характер. Особа встановлена, докази збираються і закріплюються. Оскільки скоєно вбивство, тому всі обставини можуть бути відомі тільки зі слів самого на даний час підозрюваного. Наскільки вірити його словам і там виправдовувати себе, це досить критично. Я вже сказав, що встановлені самі обставини вбивства, мотив, звичайно, може розказати тільки він, але правоохоронцями зараз активно відпрацьовуються і схожі за своїм почерком і стилем вбивства. Тому я думаю, що ми будемо ще додатково і поліція, і прокуратура повідомляти про це.